Овни. Зірки не рекомендують покладатися на поради партнерів або чекати допомоги від родичів. Ймовірно, сьогодні вам доведеться сконцентрувати всю свою енергію для самозахисту або відстоювання своїх принципів. Не виключена сварка через ревнощі або фінансові проблеми. Тельці. День пасивний, споглядальний, не будуйте довгострокових планів та не давайте обіцянок. Сприятливі фізичні навантаження, заняття спортом, ремонт або наведення порядку. Контролюйте свої емоції. Стежте за тим, щоб нікого не образити необережним словом. Близнюки. День відпочинку, роздумів, споглядальності. Сприятливі фізичні навантаження, заняття спортом, тривалі прогулянки. У будь-якій справі сьогодні не варто покладатися на думку партнерів або чекати допомоги від родичів. Раки. День сприятливий для планування діяльності та оцінки власного становища. Щоб встигнути виконати все задумане, рекомендується правильно розподілити свій час. Якщо не втратити рішучості, досягнете відмінних результатів, займіться зміцненням свого здоров'я. Леви. День сприятливий для планування, підготовки до майбутніх заходів, особистих відносин і знайомств, які будуть носити довгостроковий характер і можуть згодом стати фундаментом для просування по службі, кар'єрі або фінансових надходжень. Діви. День відпочинку, включення космічної енергії, самозаглиблення, роздумів про пройдений шлях. Сьогодні не варто покладатися на партнерів і чекати на допомогу від родичів. Не давайте обіцянок і не вірте їм, їм не судилося збутися. Терези. День випробувань і тривог, несе нерішучість, сумніви, тверезий розсудливий погляд на свої можливості і великодушність по відношенню до оточуючих допоможуть зламати негативні тенденції дня. Ввечері можливий несподіваний поворот подій, який вирішиться не на вашу користь. Скорпіони. Благополучний день для успіхів в сімейних справах. Ви переконаєтеся в правильності своїх вчинків, однак матеріальні питання вирішити буде нелегко. Вам необхідно перестати фіксуватися на своєму внутрішньому світі і озирнутися навкруги. Можливо, ви знайдете варіанти для поліпшення свого становища. Стрільці. Несприятливий день для активних дій або справ, які потребують негайного вирішення. Ймовірно, деяке погіршення фінансового становища. Тому розберіться з колишніми справами і намітьте перспективи на майбутнє. Козероги. Складний період, невирішені проблеми у відносинах з близькою людиною зажидають від вас багато часу та сил. Зірки радять не експериментувати, дійте тільки перевіреними способами. Існує ймовірність деякого погіршення здоров'я. Водолії. День покаяння, морального очищення, отримання інформації. Сьогодні найкраще відмовитись від щоденних турбот і відвідати храм. Відвідати знайомих, які потребують вашої допомоги та підтримки. Риби. Гарний настрій сьогодні буде супроводжувати тих риб, які самостійно осмислили і успішно реалізували план дій. Можливо, з'явиться бажання з ким-небудь поділитися враженнями і обговорити свої проблеми. Зірки попереджають, що це може принести розчарування. Не варто сліпо довіряти приятелям. В іншому випадку можливі незворотні зміни в особистому житті. Це був астрологічний прогноз на 13 серпня.